Друзі, головне, коли йдете, не супроводжувати падіння. Якщо підеш на цих, то підеш на любих. Пішло більше, ніж я. Так, підеш. А можна? Рука, нога, рука, вау. О, підеш, собі робіш. Візьміть, да, вони хороші. Дайте. Бачите, тут баланс головний треба. Да. Синхронно, рука, нога. Синхронно, рука, нога. Так, я тебе буду зараз... Так, а ну, баланс тримай. Витримай баланс. Я боюсь. Сам іди. Мастер, іди. Зажми отут між бліми, руками зажми. Отут зажми, отут, отут. Я боюсь за своєю міра, іди зараз. О, бере, пішов. О. Я просто боюсь. О! Прекрасно. Сам, бачиш, ти ще вчиться. Три шага, я телефон. Три шага. Я не научусь. А? Опять, дивись.